взагалі це робота поліції, не то, що голосили чи не голосили, ми повинні боротися з цим. Уже на цьому місці десь години 2-3 десь так. Ну, взагалі ми патрулюємо цю центральну вулицю, так як вона є навантаженою сильно. І тут виникають затори інколи із-за того, що неправильно припарковані автомобілі. Тому ми зараз і саме тут і знаходимося. Здебільшого всі адекватно, всі розуміють суть, ну, правопорушення, всі погоджуються і все нормально. Ви виплатите штрафи чи? Постанови. Да, про адміністративне стягнення.